друзі, привіт! Хочу вам показати просто нереальні новорічні світшоти від бренду Джордж. Дивіться, яку класну аплікацію ми маємо бачити. Вона міняється з оленя на Діда Мороза. Дуже круто виглядає, думаю, ваші малечі оцінять. Також маємо такий об'ємний бомбончик та сніжинки. В складі у нас 80% бавовни, тому сам матеріал дуже м'який та приємний на дотик. Маємо в кінці такий трикотажний манжетик з надписом крутим, ось так. І на ручках також йдуть зручні трикотажні манжетики. Класний круглий виріз горловини. І дуже круто, що всередині додатково, що маємо утеплення. Ось таку флісову баєчку. М'яка, приємна на дотик і зробить нашу ковтанку дуже теплою. Ось так. Щоб вдало вибрати розмір для вашого малюка, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті iLoveMommy.com.ua. Вдалої вам покупки!